Розпочалася 48-ма доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Триває повномасштабна збройна агресія Російської Федерації проти нашої держави. Ворог намагається завершити перегрупування та переміщення підрозділів до районів зосередження у Білгородській та Воронезькій областях Російської Федерації, а також перебазування авіації повітряно-космічних сил. На аеродроми, що знаходяться у безпосередній близькості до східних кордонів України. Російські окупанти, нехтуючи нормами міжнародного гуманітарного права, продовжують використовувати тактику розміщення техніки та живої сили безпосередньо у житловій забудові. Так, на тимчасово зайнятих територіях Запорізької та Херсонської областей окупанти використовують приміщення аграрних підприємств. Об'єкти енергетичної та соціальної інфраструктури, центральні райони населених пунктів. Відзначено випадки ведення ворогом бойових дій у цивільному одязі. На Волинському та Поліському напрямках противник активних дій не проводив. Змін в положенні та діях підрозділів ворога на вказаних напрямках не зафіксовано. На Сіверському напрямку противник завершує передислокацію окремих підрозділів. До східної операційної зони триває переміщення підрозділів 41 ї загальновійськової армії Центрального військового округу до визначених районів у Білгородській та Воронезькій областях. На Слобожанському напрямку війська противника продовжують часткове блокування міста Харкова в районі міста Ізюм. Ворог веде бойові дії силами окремих підрозділів зі складу 1-ї танкової та 20-ї загальновійськової армії. Проводить повітряну розвідку з метою виявлення позицій підрозділів наших військ та визначення маршрутів їх висування. На Донецькому і Таврійському напрямках противник веде бойові дії та утримує визначені рубежі силами зі складу Південного військового округу, здійснює переміщення додаткових підрозділів для ведення бойових дій на території України. Виявлено ознаки посилення системи протиповітряної оборони в районах населених пунктів Мелітополь та Іловайськ. Імовірно, в подальшому противник намагатиметься взяти під контроль місто Маріуполь, оволодіти попасною та вести наступ у напрямку на Курахове з метою виходу на адміністративні кордони Донецької області. На Південно-Бузькому напрямку ворог утримує визначені рубежі силами підрозділів зі складу Південного військового округу, проводить поповнення регулярних втрат в живій силі та техніці, намагається забезпечити живучість власних пунктів управління. Противник не полишає спроб закріпитись на адміністративних кордонах Херсонської області. В акваторіях Чорного та Азовського морів корабельні угруповання противника. Продовжують виконувати завдання щодо ізоляції району ведення бойових дій, ведення розвідки, вогневої підтримки сухопутних підрозділів. Зберігається загроза застосування противником ракетного озброєння на території Донецької та Луганської областей. Нашими воїнами за минулу добу відбито 6 атак ворога, знищено 4 танки, 5 одиниць броньованої, 26 одиниць автомобільної техніки. Та вісім артилерійських систем противника. Угрупованням повітряних сил Збройних сил України за попередню добу уражено сім повітряних цілей: один літак, два вертольоти та чотири безпілотних літальних апарати. Про загальні втрати ворога ми повідомимо дещо пізніше: разом переможемо! Слава Україні!